Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Ми офіційно звернемося до представників Служби безпеки України, щоб вони нам надали допомогу в проведенні службової перевірки і з'ясували деякі факти, ту інформацію, яка там надана. Сепаратистський скандал в одному з харківських військових вишів. Викладача танкового інституту звинувачують у підтримці «руского міра». Чи дійсно фігурант підтримує антиукраїнську позицію, перевірятиме СБУ. Враження дуже гарне, фонтан. Я читав, деякі люди кажуть, що щось їм не подобається. Мені дуже подобається. Потворний. Просто потворний. Чому? Це моя думка, власне. Епоха пізнього кернесанса. Так у соцмережах називають фонтан з мавпами в саду Шевченка. Чи вартий він тих коштів міського бюджету, які були витрачені? Реформа на первичному уровне, она хороша по большому счету, но она все равно ни к чему не приведет, потому что не решен главный вопрос. Мы не сделали врача. Переваги й недоліки медичної реформи та діяльності Уляни Супрун. Чи дійсно приватні установи більш надійні, ніж державні? Та як використати світовий досвід в Україні? Тепер детальніше. Скандал розгорівся в одному з харківських військових вишів. Викладача танкового інституту звинувачують у підтримці «руского міра». Інформація з'явилася на сторінці групи у Фейсбук. Автори посту виставили скріншоти зі сторінки викладача із соцмережі «Однокласники». Фігурант скандалу запевняє, до них не причетний. В учбовому закладі призначили службову перевірку. Сторінка у Фейсбук «Зрадники військової присяги Харківського інституту танкових військ». Ось цей допис щинив справжній скандал у військовому виші Харкова. Під дописом – скріни з однокласників. Власнику сторінки, вочевидь, до смаку дії країни-агресора в Україні. Знайомтеся, полковник запасу, викладач кафедри тактико-спеціальних дисциплін Харківського інституту танкових військ Геннадій Володимирович Бондарєв. Людина, яка навчає офіцерів ЗС України, викладає у військовому вузі протягом 5 років, має стійку антиукраїнську позицію, є ярим прихильником «руского міра». Аналізуючи його сторінку, можна жахнутися, що ця людина протягом цих років вкладала в мізки майбутнього української армії. Про антиукраїнські публікації в себе на сторінці Геннадій Бондарєв дізнався від керівництва учбового закладу. Інформація стала для нього справжнім шоком. Каже, на користуванні соціальних мереж знається погано. Сторінку в «Однокласниках» покинув ще у 2014 році. Мабуть, саме її неактивністю хтось і скористався. Той, хто це зробив, я вважаю, все ж таки, це людина непорядна. Полковник запасу викладацькій діяльності присвятив більше 30 років. Має 2 вищі освіти, курсантам нині викладає серед іншого і політологію. Працює з майбутніми офіцерами. Каже, скарг не отримував. У нас курсантів, я відсоток вам не скажу, але великий відсоток – це курсанти, які вже воювали. І викладачу от з цієї категорії розповідати про щось таке, як ото було в радянські часи, про щось таке космічне, це неможливо. Вони тут же поставлять тебе на місце. Претензій до Бондарєва в учбовому закладі не мають, але звинувачення перевірятимуть. Вважають, що викладач має бути не лише авторитетом, але й виховувати в курсантів патріотизм. Тож керівництвом вишу призначено перевірку. По допомогу планують звернутися і до силовиків. Ми офіційно звернемося до представників Служби безпеки України, щоб вони нам надали допомогу в проведенні службової перевірки і з'ясували деякі факти, ту інформацію, яка там надана, для більш об'єктивного прийняття рішення стосовно даного працівника. За результатами цієї перевірки вже і вирішуватимуть долю кар'єри викладача. Якщо доведуть провину, обіцяють звільнити.
Піти з учбового закладу готовий і сам Бондарєв. Скандал може позначитися на його взаєминах з курсантами. Допоки викладач перебуває у відпустці, має вийти на роботу 3 вересня. Ганна Чугай, Андрій Домовий, агентство телевидения новости. Нова прикраса саду Шевченка чи марно витрачені гроші? Харків'яни обговорюють майбутній фонтан з мавпами, що мають відкрити до Дня міста. Як його оцінюють не тільки містяни, а й скульптори, дізнавалася Аліна Тюхай. Епоха пізнього кернесанса. Так в мережі підписують світлини майбутнього фонтану з мавпами в саду Шевченко. Його обіцяють відкрити до Дня міста. Споруда у кілька ярусів, на кожному з яких розміщені мавпи-музиканти, кожна зі своїм інструментом. На думку скульптора Сейфадіна Гурбанова, для сучасного Харкова це не дуже прогресивна архітектурна ідея. Подібні фонтани більш властиві для радянського минулого. Можна було більш цікавіше щось придумати. В цілому, взагалі, то, что делается, это хорошо, допустим, да, вот парки делают, но это же темы давно уже устаревшие темы. То есть надо освежить, вот если мы идем в Европу, должны работу, композиции должны быть, эта идея должна заложена, должна быть идея прежде всего. Думки харків'ян щодо майбутнього фонтану розділилися. Одні захоплюються новою архітектурною спорудою, інші ж кажуть, що кошти, які в нього вклали, того не варті. Враження дуже гарний фонтан. Я читав, деякі люди кажуть, що щось їм не подобається. Мені дуже подобається оригінальний фонтан, який ще не було у Харкові. Потворний. Просто потворний. Чому? Це моя думка, власне. Сказку, дуже цікаво. А ще коли буде водичка, то дуже красиво буде. У мене така думка, що це вже зайвий фонтан, що ці гроші можна було пустити на щось більш корисне. Це вже 10-й за рахунком фонтан. Я думаю, що можна було обійтися без нього. Так вважає не тільки Тетяна, а й фахівці з Харківського антикорупційного центру. Адже кошти, які витратили на мавп'ячий фонтан, могли використати, аби, наприклад, краще підготуватися до опалювального сезону, який вже на носі. Адже стан труб в своїй більшості аварійний. До того ж, не до кінця зрозуміло, каже Дмитро Булах, які кошти місцева влада витратила на фонтан. Адже все, що можна зрозуміти з офіційного сайту Прозоро, це загальна сума в 51 мільйон гривень на фонтан з декоративними елементами. Втім, що саме це за фонтан, точно не відомо. Вот уже не последние несколько лет у нас большие проблемы с началом отопительного сезона. Некоторым людям включают отопление накануне Нового года. Причем это не то, что единицы, это массово. Да? То есть происходят большие аварии на теплосетях, когда там люди там минус 10, минус 20 мороза сидят без отопления. Но эти проблемы решаются, скажем, в полноги, которые, я имею в виду с КТС, с другими коммуникациями. Вместо этого всем пытаются пустить пыль в глаза такими, убогими, честно скажу, фонтанами и часто убогими реконструкциями. Взагалі на реконструкцію яру в саду Шевченко вже витратили більше 93 мільйонів гривень. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство телевидения новости. Довкола медичної реформи та діяльності виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун протягом кількох років точаться дискусії. Наскільки корисна медична реформа в Україні та які її недоліки, на думку відомого лікаря Євгена Комаровського, у наступному сюжеті. Центр міста. Міська клінічна лікарня номер 27, що знаходиться по вулиці Пушкінській. Черга до лікаря-терапевта невелика. Проте люди очікують більше години. Півтора часа чекаємо, тому не в настроєнні немножко. Про те, що можна записуватись заздалегідь телефоном чи через інтернет і тим самим зекономити власний час, Денис навіть не чув. Пані Ірина не є прихильницею виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Однак визнає, нарікань до реформи первинної ланки медицини у неї немає. Вот эту реформу, вроде удобно, вроде нормально, но опять же, я не знаю, как дальше. Вот дальше все ее там, это мне не нравится. Вот пока на вот таком уровне, допустим, дал терапевту направление, ты получил, пошел. Марина надає перевагу страховій медицині. Дуже рідко звертається до державних фахівців. Жінка вважає, що приватні установи більше надійні. Якщо є страховка, і коли включені всі анализы и обследования, зачем стоять в очереди в госполиклинике?
Відомий лікар-педіатр Євген Комаровський бачить в реформі та діяльності Ульяни Супрун як переваги, так і недоліки. Досягненням лікар вважає запозичення світового медичного досвіду, активна пропаганда вакцинації дітей та використання в медичній діяльності електронних баз є також беззаперечним позитивом, на думку лікаря. Реформа на первичному рівні, вона хороша, по большому счету, но она все равно ни к чему не приведет, потому что не решен главный вопрос. Мы не сделали врача. То есть нельзя лечить современными протоколами, современными лекарствами, обследовать на современных аппаратах, но во главу угла поставить нищего врача, который зарабатывает на пациентах. Поэтому эти плюс-плюсы, они не имеют шансов реализоваться, ну, в реальные результаты. Тож головний недолік, на думку Комаровського, відсутність здорової конкуренції між лікарями. Нині більший прибуток отримує не кваліфікований лікар, а той, хто записав до себе більше людей. Аліна Курвович, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Я до сих пор в шокі, тому що коли видишь накрытое тело у себя под боком, я вот живу здесь. Ну, для меня, извините, когда я гуляю здесь с детьми, для меня это дико. Привезли мертвою чи вбили саме тут? Мешканці Новобабарського району знайшли труп жінки біля Григоровського соснового бору. Та наніс удар ножем в грудну клітину. Після цього поліцейський застосував заходи фізичного впливу та за допомогою громадян затримав нападника. З ножем та у стані алкогольного сп'яніння чоловік чіплявся до пасажирок метрополітену, а потім поранив поліцейського. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на життя працівника правоохоронного органу». Траса интересная, очень с такими некоторыми моментами заковыристыми, извилистые повороты, перепады высот. Ну супер, нам понравилось. На одній з найкращих трас для ралі-змагань екіпаж харківської команди «Хадо Мотоспорт» став переможцем в абсолютному заліку, де брали участь 39 команд з 10 міст України. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. У Харківському борі Новобаварського району знайшли труп жінки. Тіло було накрите ганчіркою, документів поряд не знайдено. Мешканці будинків напроти жаліються, що такі ситуації в лісі не вперше. У Новобаварському районі Харкова знайшли труп жінки. Поліцейські кажуть, на вигляд померлі років 35-40. Тіло знаходилось неподалік від входу до соснового бору Григорівський. Видимих ознак насильницької смерті не виявлено. Чоловік, який, власне, викликав поліцію, каже, відпочивав у лісі з сім'єю. Ніякого шуму не чув, а коли повертався додому і побачив загиблу. Я до сих пор в шокі, тому що коли видишь накрытое тело у себя под боком, я вот живу здесь. Ну, для меня, извините, когда я гуляю здесь с детьми, для меня это дико. Відвідувачі бору кажуть, гуляють тут кожного дня із дітьми та собаками, але нічого підозрілого не чули. Припускають, жінку могли привезти сюди вже мертвою. Ми бачили, що багато поліції було, і тільки сьогодні знали, що її як задушили, да, вони да. Говорять, а далі нічого не знаю. Вчора багато людей тут було. Я більше нічого не знаю. І ще на нашому місці, де ми завжди з коляскою гуляємо. Ми розстроєні і тепер боїмося. Це, мабуть, останній раз гуляємо тут. А от мешканці з будинків напроти жаліються, в лісі періодично щось трапляється, то вбивство, то пограбування. Приходять сюди лише вдень, часто знаходять шприці та пляшки. Майже кожного дня бачать посеред дерев галасливі компанії. Ви знаєте, от ці слухи так неприємно, тому що в борі йти страшно. А не знаю, хто тут ходить і чим займається. За фактом відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». На даний момент поліція встановлює особу загиблої. Олександра Адамчук, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новості».
У харківській підземці чоловік на підпитку поранив поліцейського. Невідомий, за інформацією правоохоронців, чіплявся до пасажирів та погрожував їм ножем. Подробиці у наступному сюжеті. З ножем та у стані алкогольного сп'яніння чоловік чіплявся до пасажирок метрополітену. Сталося все напередодні ввечері. Жінки саме спустилися на станцію імені Масельського, розповідає одна з потерпілих. Посередині переходу в метро Масельського неожиданно нас набросився какой-то мужчина, лет 50. У него в руках был нож. И еще какой-то предмет мы не рассмотрели. Он с криками «Я тебя убью, зарежу» сопровождал нас прямо в метро. Налякані пасажирки кинулися до чергової, аби та викликала поліцію. На виклик відреагував сержант. І поки правоохоронець спілкувався з потерпілими, невідомий неочікувано підійшов до поліцейського зі спини з ножем. Та наніс удар ножем в грудну клітину. Після цього поліцейський застосував заходи фізичного впливу та за допомогою громадян затримав нападника. Надів на нього наручники та викликав слідчу оперативну групу. Наразі поліцейський знаходиться у лікарні. Стан його здоров'я задовільний. Слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на життя правоохоронця». Якщо провину чоловіка доведуть у суді, йому загрожує до 15 років за ґратами. Аліна Тюхай, агентство «Телевідня новості». Пенсіонерка ледь не залишилася без ноги, коли виходила із трамваю на зупинці по вулиці Владислава Зубенка. Свідки кажуть, коли трамвай рушив, водійка не помітила, що жінка ще не спустилася на землю, а двері чомусь не зачинилися. Наразі пенсіонерка у лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Ее так вот крутануло, она ногой слева через себя, а правая пошла под трамвай, разрезала ей ногу. Наталі разом із донькою сьогодні довелось на власні очі бачити, як трамвай в прямому сенсі переїжджає бабусю. Вона, за словами очевидиці, саме намагалася вийти з нього. Та зробити це їй в силу поважного віку було нелегко. Жінка була із паличкою. Трамвай зупинився на остановці, відкрив двері, люди вийшли, а середню двері трамвая первого вагона. Он не закрив двері, жінка виходила з трамвая. І у водителя був телефон. Мобільна, вона общалась по телефону. Не замітив, що жінка на ступеньках трамвая, вона почала движення. Після цього, розповідає Наталя Бондаренко, люди почали кричати водійці, аби та спинилася. Адже боялися, що трамваєм бабусі просто відріже обидві ноги. На що жінка, яка була за кермом трамваю, каже Наталя, дратівливо наказала їм не заважати. Спинилася лише тоді, коли до її дверей підбігли налякані люди. Вона крикнула і все, видно, у неї шок якийсь був, я не знаю. Ми сказали, що відкритий перелом у неї шийки бедра. Повибігали всі з трамваю, з наступного трамваю повибігали, які люди там стояли, підбіжали. У неї питались вияснити, відкуди, вона сказала, що вона з Києва. Очевидцям жінка змогла розповісти, що приїхала до Харкова на лікування. На місце події одразу викликали медиків та поліцію. Вони встановили, що жінці 84 роки. Постраждала пояснила, що намагалася вийти з трамваю, коли той почав рухатись, адже в ньому після зупинки чомусь не зачинилися двері. Медики констатували в бабусі рвану рану гомілки. Поруч із трамвайними коліями досі видно свіжу пляму крові. Схожі ситуації, коли проїзд в транспортних засобах є небезпечним для життя, харків'яни бачать ледь не щодня. Розповідають, найбільше від цього страждають пенсіонери, а також мами із малими дітьми. Адже міський транспорт для них зовсім не пристосований. Во-первых, остановки, да, они пытаются что-то сделать, но иногда остановки настолько далеки от подножки нижней, что пожилому человеку даже тяжело подняться в этот трамвай. Но об этом никто не говорит. Ну, пока все поднимутся. Вот, допустим, они в основном сюда ездят на рынок скупываться. Вот, и с этими сумками. Я только сумки поставила, только ногу еле-еле подняла, а уже дверь закрыла. Тим часом в московському відділі поліції вже зареєстрували інформацію щодо сьогоднішнього травмування пенсіонерки. Про подію вже повідомили її родичів. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство «Телевідіння новості». На полях біля Дергачей вирували пристрасті всеукраїнських змагань з ралі. Вже традиційно харківські гонщики продемонстрували, що вони законодавці моди у вітчизняному автоспорті, здобувши, зокрема, перемогу в абсолютному заліку.
39 екіпажів з 10 міст України виборювали перемогу в змаганнях трофей ФАУ з раллі. На трасі, що прокладена біля Дергачів, було 40 кілометрів бойових спецділянок. Екіпаж харківської команди «Хада Моторспорт» у складі Андрій Боровий, Юлія Книж став переможцем в абсолютному заліку. Навіть незважаючи на те, що у Борового останнім часом була довга перерва у практиці. Якийсь такий позитивний дух побіди. С учетом того, что все-таки год где-то отсутствовал в автоспорте. И, честно говоря, как бы все как-то положительно, эмоционально и довольно-таки интересно. Трасса интересная, очень с такими некоторыми моментами заковыристыми, извилистые повороты, перепады высот. Ну супер, нам понравилось. Всього ж переможці та призери були визначені у 7 класах машин на трасі, що за відгуками фахівців є чи не найкращою в Україні для проведення змагань з раллі. У нас були всякі приключення, всякі аварії, як завжди в раллі, але всі здорові. Почти всі машини цілі. Вже за місяць на цій самій трасі відбудуться ще одні значні змагання – чемпіонат України з раллі. Віталій Лапскір, агентство «Телевідня. Новості». Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.